Сьогодні на базі військової частини А1546 проводились показові заняття з керівниками структурних підрозділів Кременчуцького гарнізону та директорами комунальних підприємств міста Кременчука по проведенню профілактичних заходів щодо протидії коронавірусу COVID-19. В ході проведення занять було продемонстровано основні заходи, а саме це організація пропускного режиму на об'єкт території військової частини, дезінфекція автомобільного транспорту, вантажних автомобілів, ну і відповідно доведений порядок і алгоритм дій посадових осіб медичної служби у разі виявлення хворого або підозри на захворювання коронавірусом.